З початку року Кривий Ріг прийняв понад 7 тисяч переселенців. За офіційними даними, число внутрішньо переміщених осіб у нашому місті перевищило 77 тисяч людей. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул сьогодні зустрівся з представниками міжнародної гуманітарної організації КЕА. Обговорили тему подальшої підтримки ВПО. Були такі дні, що ми приймали за день більше 2 тисяч переселенців. І зараз у нас десь 46% – це переселенці з Херсонщини. Сотні сімей ми допомагаємо і вижити в цій ситуації в зв'язку з руйнуванням будинків. З одягом, з побутовою технікою, з іншими питаннями, з харчуванням. Міжнародні фонди активно долучаються до проєктів підтримки криворіжців та вимушених переселенців. Співпраця з організацією КЕА триває в місті другий рік, з початку повномасштабної війни. Ми відкриті і відверті в співпраці. Тому ми готові сьогодні підпрацювати і розповісти, які у нас є питання, проблеми, і як ми їх вирішуємо, або щось є не вирішено. Продуктові гігієнічні набори, медпрепарати загалом на суму близько 12 мільйонів гривень. Таку допомогу місту надав благодійний фонд Stabilization Support Services у співпраці з організацією КЕА. Міжнародні партнери реалізували у Кривому Розі три проєкти: задоволення нагальних потреб ВПО, механізм швидкого реагування після руйнування Каховської дамби та зимівля і стійкість. 3,5 тисячі літрів питної води видано криворіжцям. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» отримало 8 тисяч кілограмів реагентів для очищення води. Допомога переселенцям – майже 3 тисячі наборів засобів першої необхідності. Відремонтовано 3 заклади компактного проживання ВПО. В планах у нас протягом цього року обрати ще одне МКП, де ми допоможемо зробити хоча б якийсь невеличкий ремонт. Ми хочемо надалі відновлювати і з одного боку водну систему, тому що ми почули, що є проблеми з водопостачанням, не продовжуються. З іншого боку, йде зима, холода, і людям потрібно якось зігріти свої помешкання. Тому важливо робити ремонти, хоча б потрошечку невеличкі, але при цьому намагатися максимально покрити людей для того, щоб їм було тепло пережити цю зиму. У нас є контакти, є інформація, яка є достовірною, і найголовніше є координація. Багато організацій заходять з допомогою, але через відсутність координації це відбувається якось неефективно або дублюється. В даному випадку ми бачимо координацію, і це дозволяє покрити більшу кількість людей з тими потребами, які їм потрібні. За допомогою підтримці вразливих категорій криворіжців та ВПО директорку з гуманітарного реагування благодійного фонду Stabilization Support Services Анну Борисову нагороджено грамотою міськвиконкому. Також Юрій Вілкул вручив представникам міжнародної гуманітарної організації КЕА Міхеле Лівоні та Майі Мандрапа Терзіс пам'ятні сувеніри. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.